Українська сторона готова вже цього тижня передати 15 осіб бойовикам в надії на визволення українських бранців. За даними СБУ, зараз в полоні терористів понад 100 українців. Звільнення заручників одна з головних тем переговорів у мінську. Нагадаємо, раніше сьогодні в міноборони повідомили, що під час боїв на світлодарській дузі бойовики захопили в полон одного українського бійця. Українські військові зайняли нові позиції в районі Світлодарської дуги. Під час відбиття атаки бойовиків вони просунулися вперед і отримали перевагу у секторі. Про це заявив секретар нацбезпеки та оборони Олександр Турчинов. За його словами, четверту добу окупанти безперервно обстрілюють українські позиції із забороненого мінськими угодами зброї. Окупанти намагалися вибити збройні сили України із займаних ними позицій. В результаті однієї з атак закинули п'ять. Три українських бійців, шестеро були поранені втрати противника щонайменше 25 осіб. Двоє українських військових загинули, четверо зазнали поранені. Ще чотири українських військових отримали контузію на Донбасі за минулу добу. Повідомили в Міноборони. Там також підтвердили, що 18 грудня бойовики взяли в полон одного українського військового під час боїв на Світлодарській дузі у цьому районі. Як і раніше, розгорнулися потужні бойові дії. Там бойовики здійснили ряд артилерійських і мінометних обстрілів і одну спробу штурму. Її наші військові відбили. Друга гаряча точка. Донецького напрямку Авдіївська промзона там окупанти стріляли з легкого озброєння і мінометів. На Маріупольському напрямку бойовики продовжують активно використовувати заборонене мінськом важке озброєння. Відновили бойовики і обстріли в районі Докучаївська, випустили там більше 60 мін, використовували бронетехніку і стрілецьку зброю. А по Красногорівці били із мінометів і гранатометів. Серед жертв теракту в Берліні може бути українець. Цього не виключив посол України у Німеччині Андрій Мельник. З його даними поліція завершує ідентифікацію тіла. Нагадаємо, вантажівка в'їхала у натовп людей на різдвяному ярмарку у центрі німецької столиці у понеділок, 19 грудня. Загинули 12 осіб, 48 Поранені. Відповідальність за напад вже взяли на себе терористи ісламської держави. Субсидії на оплату послуг житлово-комунального господарства в Україні отримують більше 6,5 мільйонів людей. Загалом заяви на їхні нарахування подали понад 7 мільйонів українців. Про це повідомив міністр соціальної політики України Андрій Рева. Прем'єр Володимир Груйсман днями заявив, що адресні субсидії заощадили для України один оборонний бюджет. Наступного року Укравтодор хоче отримати фінансування не менше ніж 18 мільярдів гривень. За цю суму заплановано відремонтувати більше ніж 2000 тисячі кілометрів доріг. Про це заявив виконувач обов'язків голови Укравтодору Славомир Новак. За його словами, наступного року також будуть розпочаті роботи із підвищення безпеки на автошляхах. Сумна статистика свідчить про те, що щороку на дорогах гине до 4 тисяч українців, загалом лише 3% доріг в Україні першої категорії. Снайпер столиці, змагання з військової підготовки відбулися серед київських школярів, змагалися на швидкість, демонстрували навіть розбирання і збирання автомата. А Аутувправність у стрільбі учням показали професійні снайпери із Національної гвардії України. Переможцями стали школярі зі Святошинського району.